Доброго дня. Минулої доби, 23 травня, ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається складною. Бойові дії тривали вздовж цієї лінії зіткнення. Російсько-окупаційні війська, нехтуючи Мінськими угодами, 38 разів порушували режим припинення вогню. З них 8 разів застосовували проти наших захисників важке озброєння. На будь-яке застосування зброї противник отримав адекватну відповідь від підрозділів об'єднаних сил. Найбільш напружена обстановка була в районі населених пунктів Кримське, Троїцьке, Зайцеве, Шахта-Бутівка, Гранітне, Опетне та Павлопіль. Неподалік столиці Луганської, по опорному пункту, яким командує старший лейтенант Дмитро Ясенко, противник відкрив вогонь з крупнокаліберного кулемету та автоматичного гранатомету. Діючи відповідно до обстановки, командир опорного пункту скерував зосереджувальний вогонь у відповідь по завчасно розвідувальним вогневим точкам противника. Підлеглі старшого лейтенанта Дмитра Ясенка влучним вогнем зі стрілецької зброї знищили кулеметний розрахунок окупантів та змусили противника припинити обстріл. Під час бойових дій двоє наших захисників було легко поранено. Наразі поранених евакуйовано до госпіталю, де їм надано невідкладну медичну допомогу. За даними розвідки, знищено двох та поранено трьох окупантів. Російсько-окупаційні війська вкотре порушили режим тиші поблизу населеного пункту Станиця Луганська, аби на цій ділянці не відбулось розведення військ згідно з досягненими раніше домовленостями. За поточну добу втрат серед українських військовослужбовців немає. Криміногенна ситуація в районі проведення завдань операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Вчора на Луганщині під час перевірки особистих документів співробітниками Національної поліції України у місцевого мешканця виявлено та вилучено міну калібру 72 мм. Зі слів затриманого, він знайшов міну та зберігав її у себе вдома. А побачивши по телевізору про те, як поліція розповідає про небезпеку смертельних знахідок та про наслідки необережного поводження з небезпечними предметами, вирішив викинути її у ставок, проте не встиг цього зробити. У Маріуполі, що на Донеччині, виявлено схрон боєприпасів. В ході відпрацювання одного з районів поблизу селища Ялти співробітниками карного розшуку спільно зі Службою безпеки України зі складу об'єднаних сил виявили гранати, тротилові шашки, запали, детонатори, ракетні протитанкові гранати та сотні набоїв різного калібру, які були закопані у землю. З метою встановлення власника вибухонебезпечних предметів продовжуються слідчо-оперативні дії. Контрольні пункти в'їзду-виїзду продовжують працювати в штатному режимі. За вчорашній день на підконтрольну Україні територію понад 23 тисячі осіб пройшло та 5 тисяч транспортних засобів. 22 особам відмовлено в пропуску через лінію розмежування на підконтрольну Україні територію. На контрольному пункті в'їзду-виїзду Мар'янка співробітниками спеціального підрозділу податкової міліції Державної фіскальної служби спільно з представниками прикордонної служби України, які залучені до складу об'єднаних сил, під час поглибленого огляду автомобіля Kia Cerato виявлено сумки та прикраси відомого світового бренду з загальною вартістю понад 500 000 гривень. Як з'ясувалося, пасажир автівки, мешканець Донецьку, намагався приховано перевезти зазначений товар з тимчасово окупованої території України. За даним випадком складено протокол про адміністративне правопорушення. Товарно-матеріальні цінності вилучено. Слід зауважити, що співробітники Державної фіскальної служби у тісній взаємодії з іншими правоохоронними органами і складу об'єднаних сил продовжують активні дії щодо попередження та виявлення спроб незаконного перевезення товарів та інших матеріальних цінностей через лінію розмежування. За вчорашній день військовослужбовцям об'єднаних сил доставлено гуманітарну допомогу до населеного пункту Новотошківське. Таким чином, ситуація в районі проведення операції об'єднаних сил залишається контрольованою. Підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати визначені завдання за призначенням. Військово-цивільні адміністрації, правоохоронні органи працюють у штатному режимі.
Слава Україні!